Вітаю вас! Ефіра ТІВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Приймальна комісія Сумдепу імені Макаренка на своєму черговому засіданні затвердила накази про зарахування вчорашніх абітурієнтів на навчання як на денній, так і на заочній формі за кошти фізичних осіб. Наказом ректора від 15 серпня на контрактну форму навчання зараховано 79 осіб. З них 8 вже переведені на бюджет, і список 71 особи надісланий до Міністерства освіти і науки України з проханням виділити додаткові місця. За словами відповідального секретаря приймальної комісії Юрія Хворостіни, на навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр на основі повної загальної середньої освіти на денну форму навчання зарахована 241 особа. Серед них є такі, що подали оригінали відповідних документів, мають договір, але не здійснили оплати, тож чекатимуть наступного наказу про зарахування. Бакалаврів-заочників навчатиметься 27 чоловік. Що стосується бакалаврів на основі освітньо-кваліфікаційного рівня «молодший спеціаліст», то на перший курс денної форми зараховано 17, а заочної – 53 особи. Бакалаврів на основі освітньо-кваліфікаційного рівня «молодший спеціаліст» на другому курсі денної форми навчатиметься 12, заочників зараховано у четверо більше. Третій курс, відповідно, 1 і 26 осіб. За ступенем магістр на денну форму за контрактом зараховано 91 особа, на заочну – 266. Тож, як повідомив ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной, загальна кількість контрактників, що навчатимуться в СумДПУ, за підсумками цьогорічної вступної кампанії – 782 особи. А загалом вже зараховано майже 1500 вчорашніх абітурієнтів. З них 478 – це студенти Навчально-наукового інституту фізичної культури, понад 400 – студенти Навчально-наукового інституту педагогіки і психології, 176 – студенти факультету іноземної і слов'янської філології. Найпопулярніші спеціальності – середня освіта, фізична культура – 124 особи, фізична терапія і ерготерапія – 123, майже по 100 новоспечених студентів – навчатимуться за спеціальністю дошкільна освіта, фізична культура і спорт і середня освіта англійська мова. Як повідомила завідувач аспірантури та докторантури СумДПУ імені Макаренка Олена Єлецька, 17 серпня завершився термін подачі документів на навчання в аспірантурі на 2018-2019 навчальний рік. На 12 бюджетних місць на денну форму навчання, виділених Міносвіти та науки України, подано 13 заяв, а отже конкурс на спеціальність «Професійна освіта» – 2 місця і 3 заяви. На вечірню форму виділено 8 місць, подано 11 заяв. З них 8 заяв на бюджетні місця і 3 на комерційну форму навчання. До речі, 23 серпня претенденти на навчання в аспірантурі вже склали іспит з англійської мови. На 28 серпня заплановані іспити за спеціальністю. Перший день вересня нового 2018-2019 навчального року, як відомо, припадає на суботу. Проте, коли саме студенти Сумського педагогічного почнуть новий навчальний рік, у інтерв'ю програмі «СумДПУ онлайн» повідомив ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной. Користуючись нагодою, хочу привітати колектив Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка з успішним закінченням вступної кампанії і поповненням колективу наших студентів на 1500 студентів. Також хочу привітати всіх викладачів, співробітників, студентів, наших випускників нашого університету з Днем Незалежності України. Хочу також привітати всіх нас з наступаючим Днем Знань, якого ми святкуємо 1 вересня. Враховуючи постанову Кабінету міністрів України, кожен вуз визначається окремо з першим навчальним днем. Ми його будемо починати 3 вересня навчальний рік. А 1-2 вересня у нас традиційно ми святкуємо День визволення міста. День міста Суми. У нас заплановано багато заходів, і мерія нашого міста запрошує, в тому числі, наших студентів, наших викладачів, прийняти активну участь. Але напередодні, 31 серпня,
у нас традиційна в нашому університеті на стадіоні нашого Інституту фізичної культури проходить посвята в студенти. Ми запрошуємо батьків наших першокурсників в 14:00 на зустріч з деканами і директорами структурних наших підрозділів, факультетів, інститутів. А в 16:00 разом з вашими дітьми, з вашими і нашими першокурсниками взяти активну участь по святі студентів. Святкова програма для вас підготовлена на стадіоні нашого університету, яка традиційно закінчиться святковою дискотекою для наших першокурсників. Претенденти на вступ на державну службу згідно урядової постанови мають вільно володіти українською. Винятково право проводити атестацію таких осіб з видачею відповідних посвідчень на теренах Сумщини має лише Державний педагогічний університет імені Макаренка. Таке право дає ліцензія на здійснення підготовки здобувачів вищої освіти у галузі публічне управління та адміністрування, що визначено постановою Кабінету міністрів та пунктом 2 порядку атестації осіб, які претендують на вступ на державну службу щодо вільного володіння державною мовою. З листопада 2017 до серпня 2018 року видано понад 300 посвідчень. Атестовано 148 осіб, 162 особи отримали посвідчення про вільне володіння державною мовою на основі відмінних оцінок у документах про освіту. В університеті працює фахова атестаційна комісія, члени якої проводять консультації, навчання, засідання щодо атестації. Засідання проводяться неупереджено, члени комісії ввічливі, доброзичливі і професійні. З вимогами щодо отримання посвідчення про вільне володіння державною мовою ви можете ознайомитися на сайті університету у розділі «Атестація держслужбовців». Днями на офіційному сайті СумДПУ імені Макаренка кафедра української мови анонсувала проведення низки наукових конференцій, організатором яких став Сумський педагогічний. Інновації в освіті і педагогічна майстерність учителя-словесника – така назва першої всеукраїнської науково-практичної конференції, яка має відбутися 25 жовтня, і співорганізаторами якої стали Міносвіти науки України, Національна академія педагогічних наук, провідні українські профільні університети, Сумський і Миколаївські інститути післядипломної педагогічної освіти. На 8 листопада заплановане проведення міжнародної науково-практичної конференції «Філологія», «Лінгводидактика. Професійна комунікація у науковому дискурсі». Цей науковий захід кафедра української мови факультету іноземної та славянської філології проводить у тісній співпраці з колегами з кількох українських університетів і коледжів, а також фахівцями з Білорусі, Польщі, Канади, Китаю і Чехії. Не менш цікава міжнародна науково-практична інтернет-конференція «Культуромовна особистість фахівця у 21 столітті», запланована на 7 грудня поточного року. Цього разу її співорганізаторами разом з кафедрою української мови будуть Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова, Тернопільський, Черкаський і Полтавський національні, Вінницький, Уманський і Донбаський державні педагогічні університети. Крім того, додадуться іноземні партнери, згадані в анонсі попередньої конференції. І нарешті на 15 травня 2019 року запланована міжнародна науково-практична конференція здобувачів вищої освіти і молодих учених «Академічна культура-дослідника» в освітньому просторі. Разом з кафедрами української мови та інформатики СумДПУ імені Макаренка її співорганізаторами стали наукові установи з Білорусі, Польщі, Словаччини, Китаю. Її учасники матимуть змогу обмінятися інформацією і педагогічним досвідом, результатами наукових, науково-методичних досліджень студентів, магістрантів, аспірантів і докторантів, учителів-дослідників, учнів-слухачів Малої академії наук. Завершує нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Студентка Інституту фізичної культури педуніверситету, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка дефлімпійських ігор з пляжного волейболу Анна Затилкіна у парі з Раїсою Риловою з Чорноморська на київському піску стала чемпіонкою Європи серед атлеток з вадами слуху. На шляху до фіналу жіночого турніру, де змагалися 16 пар, Затилкіна Рилова перемагали суперниць у двох сетах і лише у вирішальному матчі з іншою українською командою зіграли 3 мікроматчі, поступившись у першому і вигравши 2 наступні.
Жіноча національна збірна України з хокею на траві майже повністю сформована з випускниць і студенток педагогічного університету у литовському Вільнюсі почала відбірні змагання олімпійського турніру у рамках світової ліги. Почала з перемог над господарками турніру, два сухих м'ячі у ворота литовської збірної провели Оксана Пономаренко і Катерина Самоходченко, а також успіху у матчі зі збірною Уельсу, автор єдиного голу Євгенія Кернос. Попереду у команди Світлани Макаєвої зустрічі з туркенями і чешками. До наступного етапу відбору проходять перші три команди з цього квінтету. Третій за ліком етап розіграшу Кубка України зі стрільби з лука «Стріли Слобожанщини» відбувся у першій українській столиці. Студентка СумДУ Поліна Радіонова виграла індивідуальні змагання серед жінок, а студентка природничо-географічного факультету СумДПУ імені Макаренка Ірина Хочина лишилася четвертою. Поліна Радіонова у парі з випускником навчально-наукового інституту фізичної культури Микитою Шишкіним стала переможницею мікстових змагань. А Віктор Рубан і студентка навчально-наукового інституту історії та філософії Леся Снагощенко посіли четверте місце. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!